«Щедрий вечір» називається так, тому що слов'яни вірили. Чим щедрішими буде святкування і куття, тим краще сім'я буде жити в новому році. Щедротами наповнив Господь цей світ, і по своїм щедротам Він заради людства дав в цей світ свого єдинородного Сина. Головною традицією свята є виспівання щедрівок, в яких бажають добробут родині та багатого урожаю. Зазвичай ходять вертепом, висвітлюючи історію появи Христа. Намагаються зробити дійство таке сценоване вертепу або цього Віфлеєма. От якраз на цьому місці і сталося поле, де пастушки пасли свої сада, де їм ангел з'явився, Ірод, який хотів протидіяти, щоб Христос не став царем, царі, які прийшли за зіркою, і всі інші персонажі, які з цим пов'язані, намагаються відображати в цьому. Мукачівці старшого віку вже отримуються від ходіння, надаючи дорогу меншому поколінню. Я не практикував таке. Діти до нас, як правило, приходять, сусідські там, чи знайомі. Поодинці чи з братиком, чи стречкою? Ну, я з братиком. Я теж. Зазвичай дівчатам заборонено засівати на Старий Новий рік, стверджуючи, що вони принесуть в дім нещастя. Але отець Василь запевняє, що це є лише забобонами. Варто знати дівчатам, що ворожіння на свою долю варто уникати, адже користь це не принесе. Однозначно, всяке ворожіння, ми читаємо в тому письмі, що всяка душа, яка займається ворожництвом, вона буде істрілена. І ми бачимо вже, особливо на теперішній час, ми бачимо, що ніколи і нікому нічого чогось хорошого не принесли ніякі ворожки або ворожіння. Отже, стороніться гадань на судженого ряженого, прославляйте появу Христа та зустрічайте Старий Новий рік з кожним роком по-новому.